Це відео про країну, де українці представлені в парламенті та очолюють цілі міністерства. Мене звуть Святослав Кучер, я сенатор. Є багато з українськими коріннями. У ті часи українці не вважалися білими, їх сприймали расово неповноцінними. Ми опустили руки, підняли келих шампанського, випили за незалежність України. Це була шалена помилка. Операцію «Відплата». Мета – спровокувати напруженість між єврейськими, українськими та балтійськими громадами. Тут, як і у нас, багато років не розвивали армію, аж поки гарант безпеки не заявив про свої імперські амбіції. Трамп пропонував забрати Ніагарський водоспад у Канади. Для нас це страшно, тому що загрози стали такими реальними. Трамп є активом Кремля. Місцеві їдять Путіна і навіть не задумуються, що це президент Росії. Така далека і така близька Канада. Найбільша підтримка зі всього світу йде від Канади. Ми трошки, Рошель, протестуємо. У мене були проблеми з канадськими військовими через мою участь в цій війні, але я пишаюсь, що був там з вами. Став вподобайку та підписуйся на канал, якщо хочеш більше підтримки від Канади для нас. Мене звати Іван Бейкер, я депутат в окрузі Etobicoke Center, це округа знаходиться в Торонто, і я вибраний від 2019 року. Я народжений тут в Канаді, в Торонто. Мама приїхала з України після Другої світової війни. Я скажу, баба і дідо дуже пишалися українською спадщиною, мама також. І тому вони забезпечили, що я і моя сестра, що ми знали, що ми спілкувалися українською мовою, також пишалися нашим українською мовою, історією, традиціями і так далі. І тепер, як депутатом, я маю нагоду вплинути на політику нашого уряду, щоб забезпечити, що ми підтримуємо Україну якнайбільше. Це моя наречена. Це є плакат, який дали, власне, мені. Я є голова групи дружби Канада-Україна тут в канадському парламенті. Патрон – це моя українська полиця, скажімо така. Мені сказали, що наших людей серед політиків, депутатів, бюрократів, сенаторів приблизно 30 людей. Таких людей, які мають якийсь стосунок. Це дуже багато. Дуже багато. Я думаю, що можливо навіть і більше. Я думаю, що нас тільки двоє розмовляють по-українськи, але є багато з українськими корінням. І від часу повномасштабного вторгнення то дуже багато моїх колег, котрі я не знав, мали якийсь зв'язок з Україною, підходили до мене і кажуть: «О, моя бабця була українкою», чи «Я пам'ятаю, мої батьки розмовляли по-українськи» таке. Так що дуже багато депутатів і взагалі канадців мають зв'язки з Україною. Усе почалося у 1891 році. Тоді Канада прагнула заселити свою землю, розвивати її сільськогосподарсько, а також підсилити деякі галузі промисловості. Не виходило залучити іммігрантів із Британських островів або Західної Європи, тому покликали людей із Центрально-Східної Європи. Так, до Канади переїхало багато українців, переважно з Галичини та Буковини. Більшість із Австро-Угорської імперії. До Першої світової прибуло близько 170 тисяч українців. Деякі з них вважали себе українцями, інші називали себе або перша велика хвиля. За історією ми мали 5 хвиль міграцій. Між двома світовими війнами прибуло ще 70 тисяч людей. Більшість з них були економічними переселенцями, але були й люди, які воювали в лавах Української Народної Республіки і переїхали через політичні мотиви. Потім, яка є поколінням моїх батьків, які приїхали сюди після Другої світової війни – 40 тисяч. А потім хвиля після здобуття незалежності у 91-му році. Переважно економічні іммігранти. І тепер у нас є це ті, хто приїхав після 22-го року, хоча деякі почали приїжджати у 2014 році через геноцидальну війну з боку Росії. На північний схід від міста Едмонтон є маленьке село Една-Стар. Саме туди приїхав перший українець Іван Пилипів. А за кілька тижнів прибув його друг Василь Єлиняк. Перші два українці, які приїхали до Канади, між собою посварилися, і відтоді не хотіли навіть говорити між собою.
їм було дуже тяжко. Їм ці перші роки корінні народи Канади допомагали, щоб вони не померли від погоди, від комах, від канадського життя, канадської зими. І вони вірили, що мусить бути краще. Вони вірили, що якось... Вони розбудували евентуально свою малу країну, свою церкву, свою парафію. Вони вчили своїх дітей релігію і мову. І то є як я від своїх дідів, бабів. Я навчився мову і до церкви ходив, і це все нам передали. Це було їм надзвичайно важливо. І в тих часах, починаючи в цих часах, вони знали, що вони не можуть повернутися на Україну, і що треба зберегти тут ту ідентичність, ту культуру, ті співи і все, щоб ми евентуально могли передати назад українцям в Україні і війні. Історія Канади дуже сильно пов'язана з українськими хвилями населення. І то від самих початків. І цілий принцип і вся ідеологія щодо багатокультурності. То був сенатор Юзик на початку 60-х років, котрий в своїй промові перший раз в Сенаті виступив з концепцією багатокультурності. Українець. То є щодо пошани всіх національностей. І що це нова країна, котра будується не тільки на двох етнічних групах, а що вона є багатокультурна. Чи правда, що українці взагалі в той час, в 20 столітті, вважались такі хардворкерс люди, так, які готові особливо працювати, так як інші нації не були готові? Не тільки вважали, а бачили то на практиці. Вони перетворили той буш, не дике поле, бо там і кущі, і ліси. Жорстка земля, так? То є ті прерії на заході Канади. Вони перетворили той буш прерій канадських в золоті полі пшениці. У другій національності того так вдало не робили. Вони були селяни, але вони не тільки викорчували ті прерії і перетворювали в золоті полі пшениці, але відразу будували, бо там нічого не було. То вони всі структури там будували. Українці відрізнялися від англопротестантського, британського, навіть квебекського католицького населення Канади. Це люди зі Східної Європи. Тому вистачало расизму, спрямованого проти українців. Ви берете у мене інтерв'ю. Я би сказав, що ви біла людина. Ви б сказали, що я біла людина. Але у ті часи українці не вважалися білими. Їх сприймали расово неповноцінними. Це було жорстоко. Коли спалахнула Перша світова війна, тоді сталося дещо трагічне. Тому що більшість українців, які приїхали із Західної України, тоді це була Австро-Угорська імперія. Коли почалася війна, спочатку уряд у Оттаві сказав: не хвилюйтеся. Але протягом кількох тижнів упередження до війни плюс воєнна істерія призвели до того, що уряд ухвалив документ під назвою «Акт про військові заходи» для інтернування українців та інших європейців у 24 таборах по всій Канаді, де їх експлуатували для праці. Попри те, що вони нічого поганого не зробили, вони опинилися у в'язницях, змушені були працювати. Вони втратили те невеличке багатство, яке могли заробити, а деякі були депортовані. Як це пояснювалося? Як їх туди посадили? На який час? І яка кількість людей опинилася в таборах? Це тривало із серпня 1914 року, коли вибухнула Перша світова війна, і аж до червня 1920 року, тобто майже 1,5 року після закінчення війни. Людей затримували і поміщали у табори. Їх заарештовували лише за те, що вони прибули із Австро-Угорської імперії, а ця країна була у блоці проти Канади та її союзників. Якщо ви були німцем або справжнім австрійцем, вас, можливо, тримали б у такому центральному місті, як Генрі Форд, тут, у Кінгстоні. Але якщо ви були австрійцем-українцем, вас відправляли до віддаленого місця, дику місцевість, яку треба було опрацьовувати. Наші люди розчищали ліс, будували дороги, дренажні канави та робили іншу важку роботу. Приблизно 8,5 тисяч українців опинилися у таборах, а ще близько 80 тисяч були зареєстровані як ворожі іноземці і повинні були постійно звітувати перед владою. Будь-які гроші або цінності у них відбирали. Дещо з цього було повернуто з часом, але не все. Українці тоді втратили право голосу.
Це було зроблено відповідно до положень закону про військові заходи. Його згодом було використано в Другій світовій уже проти італійців, німців, японців та деяких євреїв. Незадовго до таборів українцям казали: «Приїжджайте до Канади, ви знайдете свободу, ви знайдете вільну, дешеву землю, ви зможете покращити своє становище». Вони приїхали і працювали, а потім, раптом одного дня... Ти австріяк? Ні, я є українець. Я з Галичини. No, you're in Austria. Ходи з нами. Затримували переважно чоловіків, але були і жінки, і діти. Я писав на цю тему наукові роботи. У 80-х японська громада заявила: ми повинні отримати вибачення та компенсацію за те, що уряд зробив з нами під час Другої світової. А чим українці гірші? Я сказав про це нашій громаді. Не всі мене підтримували. Але ми розпочали кампанію, створили групу. І у 2008 році уряд Канади нарешті визнав те, що сталося, і створив Канадський фонд визнання інтернування Першої світової. Він протягом 15 років підтримував різні пам'ятні та освітні проекти щодо операцій з інтернування. На це було виділено $10 мільйонів. Ми створювали фільми, книги тощо. У процесі кампанії зі мною зв'язалася пані Мері Манко Гаскет. Вона була маленькою дівчинкою, народженою у Монреалі, отже, канадкою за народженням, яку разом з усією її родиною заарештували в українській католицькій парафії Святого Михайла та відправили до Спіріт Лейк. І там її сестра, Неллі Манко, померла. Її сім'ю тримали там кілька років, і потім вони врешті-решт були звільнені. Мері розповідала цю історію про табори своїм дітям, а вони не вірили. Вони казали: про це немає книг, нам не кажуть про це у школі. Мері намагалася пояснити, що сталося, а діти казали: мамо, цього ніколи не було в Канаді, можливо, це було в Галичині. Вона ж запевняла: ні, це сталося у Спіріт Лейк, Квебек. Гаразд, мамо, подивися, ось мапа Канади, ось Квебек. Покажи нам, де є Спіріт Лейк. Доречне питання. Ви кажете, що ви були у таборі в місці під назвою Спіріт Лейк, Квебек. Покажіть нам на мапі. Але вона не змогла знайти це місце, бо назву населеного пункту змінили на Лейк Бошам. Її власні діти не вірили, коли вона розповідала їм, що вона була інтернована і що у них була тітка, яка померла і похована там. Тоді Мері сказала мені: якщо ви будете проводити кампанію, то вона повинна бути про... Memory, not money. Не за гроші, не за якусь компенсацію. Пам'ятка. Wow. And I said, Mary. Я був приголомшений. Мері, я буду до кінця боротися за це для тебе. Вона не хотіла, щоб хтось давав їй гроші або навіть вибачення. Подумайте, чомусь канадець сьогодні, який живе у 2000 році, повинен вибачатися за те, що сталося у 1914 році. Він цього не робив. Чому хтось сьогодні повинен вибачатися за те, що сталося 100 років тому? І тому Мері сказала: ні вибачення, ні грошей. Пам'ятайте, вивчайте це. Можливо, тоді це не повториться з кимось іншим. Дослідження тих місць тривають. За кілька днів до запису цього інтерв'ю відкрили одну з могил і знайшли останки маленької дівчинки. Ймовірно, її звали Оля Супка. І від її тіла нічого не лишилось. Там ґрунтові води. Але знайдено її маленькі черевички з червоними шнурівками. Я був шокований. Дуже багато українців міняли прізвища, щоб приховати. Не хотіли, велика кількість, не хотіли, щоб їхні діти чи нащадки, щоб розмовляли українською мовою, бо то було небезпечно, праці б не знайшли собі. Я коли був депутатом, членом парламенту, мене запросили на український фестиваль в Британській Колумбії, в Mission BC, таке містечко. Я був заскочений. Який великий фестиваль. Я ніколи там не був, не знав, що там така громада існує. Мене майже до сліз не довело, коли мене представляли. Представляла жінка, і тоді до мене звертається. Як їй приємно, що в канадському парламенті є людина з ім'ям і з прізвищем Борис Жасневський, і котрий може стати членом парламенту з таким прізвищем. Майже всі тут присутні не мають українських прізвищ, але в серці ми знаємо, що ми є українці. Але були такі обставини, що наші діди, щоб знайти роботу, мусили міняти свої прізвища. Мені сльози стали в очах.
Ніагарський водоспад складається з двох частин. З того боку американський бік, подивіться, і з того боку це вже США, тобто через кордон. Нам потрібно буде мати візу, а канадці поки що можуть туди ще просто переїжджати по своєму паспорту. І з цього боку величезна канадська частина, вона просто неймовірна. В свій час гуляла інформація, що Дональд Трамп каже, як же несправедливо. Виходить, що водоспад наш, а всі гроші заробляють канадці, тому що люди приходять подивитися на водоспад саме з цього боку, з боку Канади. Тому Трамп пропонував нібито забрати Ніагарський водоспад у Канади. Це виявилося фейком. Він такого не писав у себе у Твіттері, не казав, але насправді ця історія показує, як канадці ще в 17-му році вже ставились до Дональда Трампа. А потрапити сюди – це диво. Це справжнє диво, як більшість людей говорить, місце сили, місце, де можна дуже добре зарядитись. Тут можна максимально близько підійти, ось подивіться. І отам зразу вода, і отам одразу вже спуск. По колу це тут називають такою величенькою підковою. І кажуть, що достатньо багато людей приходять сюди не просто подивитися, але й закінчити своє життя самогубством. Це дуже частенько тут трапляється. Бачите, одразу вода пішла. Кажуть, що взимку тут все замерзає через те, що постійно вода переливається на людей, на дерева, на все, що тут тільки є. Тому краще відвідувати влітку. Ми на ліфті їдемо з дощовичками ближче до води. Ну що ж, зараз ми максимально наближаємося до Ніагарського водоспаду. Це місце, з якого абсолютно не хочеться йти. І тут ти розумієш, що канадці ніколи в житті не віддадуть таку красу в США, так взагалі не віддадуть свою країну, не приєднаються ніякі штати. Привіт! Ну як там? Круто! Чисте повітря, зелень, поруч гори, топовий готель. Канада. Та яка Канада? Я в готелі Меліс, який будує одеська компанія Numo Development. Він розташований в 10 хвилинах від Буковелю, підніжжя гори Хом'як. У кожного з нас є можливість стати інвестором цього чудового об'єкту. Керуюча компанія Ribas Hotels Group гарантує дохід протягом перших 2 років після запуску об'єкту. Для того, щоб найкраще розібратися, як же це працює, доєднуйтесь до вебінару про вигідні інвестиції в готельну нерухомість від компанії Numo Development 10 липня онлайн. Інвестиції в готельну нерухомість є надійним світовим трендом серед інвесторів. Сильні інвестори заробляють на різних стратегіях та диверсифікують свої доходи. На вебінарі експерт з інвестицій від компанії Numo Development поділиться з вами вигідними стратегіями інвестування в готелі та розкаже, як правильно вибрати об'єкти, щоб точно залишитися в плюсі. Ви купуєте номер або ж кілька номерів в готелі Меліс та пасивно заробляєте. Компанія, яка буде управляти вашими номерами, Ribas Hotels Group, прогнозує дохідність 10,2% на рік. Без зайвих клопотів, як з квартирами, наприклад. Також Numo Development відкриває продажі нового унікального проєкту в самому центрі Буковелю – сервісні апартаменти Wall Home Карпати, в якому Ribas Hotels Group вже гарантує 10% річних. Як тільки об'єкти здаються в експлуатацію, ви оформляєте право власності. Термін здачі об'єктів фіксується в договорі. Тож приходьте на вебінар та дізнайтеся про гарантований дохід в проєктах Numo Development. Лінк на реєстрацію залишаю під цим відео. Та інвестуйте в об'єкти Numo Development. З промокодом BOMBARDIR ви отримаєте в подарунок 1 квадратний метр в готелі Меліс, а це приблизно $4000. Посилання залишаю також під відео. Давайте будемо фінансово грамотними та вже зараз думати про наше майбутнє. Одна з головних проблем Канади – це її армія, тому що з 70-х років вона лише занепадала. Це стосується і чисельності, і якості, озброєння. Дійшло до того, що у цієї країни взагалі немає свого ППО, тому що вони постійно сподівалися на союзників, на армію НАТО, на США.
вони нам допоможуть, що б там не було. Зараз недокомплект канадської армії приблизно 14-16 тисяч. Люди не сильно поспішають служити, ну і важко їх якимось чином змотивувати. Але коли Дональд Трамп став президентом США і заявив про те, що, мовляв, Канада не займається своєю обороною, армією, це все робимо ми, тому давайте Канада стане ще одним штатом. І тут канадці прокинулися і зрозуміли, що щось потрібно змінювати. Ми на заводі «Рошель» – це завод, який дуже і дуже допомагає Україні. І це, насправді, один з активів канадської оборонки. Давно тут працюєте? Більше 2 років. Як вам Все добре, подобається. Головне, що ми робимо техніку для ЗСУ. Слава Україні! Героям слава! У мене таке враження, що 90% українців працює, да, на цьому заводі? Це 70. А, 70? 57. Як робиться ось ця крута машина, яка захищає багатьох наших військових? Все починається з листового металу. Метал ріжуть, вигинають деталі, ми їх зварюємо, віддаємо на покраску. Приїжджає капсула, стає на шасі Ford F550. І починають асемблери збирати наші, і виходить машина. Ми збираємо 120 машин в місяць. Від деталів до що вона заводиться і виїжджає з цеху. «Рошель» була однією з перших компаній, яка відправила автомобілі в Україну. І на сьогоднішній день понад 1800 наших машин служать у вашій країні, допомагаючи рятувати життя. Для нас це величезна честь – підтримувати українців найкращими у своєму класі транспортними засобами. З України нам постійно надсилають звіти. На їх основі ми постійно вдосконалюємо авто. Ми враховуємо потреби, вимоги, різні впливи в зоні бойових дій. Якщо раніше основна була балістична загроза, то тепер ключова проблема – це безпілотники. Я знаю, що ви бережете технологію, тобто є якісь певні секрети. Навіть мені, коли ми зайшли, сказали, тут, чувак, не знімай, будь ласка. Чи була якась спроба, не знаю, Росії зайти сюди і отримати цю інформацію? Чи були спроби послати своїх людей і так далі? У нас було багато спроб з самого початку саботувати наші поставки. Це високий пріоритет для російського агресора – припинити постачання обладнання не тільки від «Рошель», але й від інших. Конкретно у нас було багато спроб отримати логістичні шляхи, якими ми доставляємо транспортні засоби. Спосіб, яким ми отримуємо компоненти. І, очевидно, ми ставимося до цього дуже серйозно і переконуємося, що перевіряємо кожен окремий предмет, який ми купуємо, кожен окремий предмет, який ми відправляємо. І ми намагаємося зберігати знання якомога захищенішими, щоб забезпечити безперервне постачання в Україну без загрози або саботажу з боку росіян. Чи правда, що ви плануєте відкрити завод в Україні? Тобто в час, коли зараз, сьогодні якраз вночі там прилітали дуже активно ракети, дрони летять кожну ніч, ви плануєте «Рошель» відкрити в Україні, так? Ми не плануємо, а у нас вже є місце, і це вже реалізовано. Ідея мати завод в Україні полягає в тому, щоб бути ближче до клієнта, вчитися, адаптуватися та налаштовувати його прямо на місці. А також ми хочемо скористатися дивовижним набором навичок, знань та досвіду, які українці накопичили через цю жахливу подію. Війна змінюється щодня, і те, що Україна робить сьогодні, я впевнений, буде вивчатися в багатьох освітніх академіях та школах у майбутньому. Так, друзі, і ми трошки «Рошель» протестуємо, хоча я не такі вже їздив в Україні. Коробка автомат. Дуже легко розвертається. Ого, розганяється дуже швидко. Я дивлюся, так тормоз треба більше жорсткіше. Близько 10 тонн потрібно зупинити. Дуже хороші враження, машина, просто звір. Канадсько-українське виробництво, канадсько-українсько-ізраїльське, так? Так.
Як взагалі, мені цікаво, ти сприймав ці слова Трампа про те, що там у Канади немає армії, їх потрібно приєднати до нас. Як ти це оцінив? Тому що мені це дуже нагадало ситуацію Україна-Росія, коли ми не розвивали свою армію, так само, як і Канада, сподівалися на когось іншого, що війни не буде, а потім чуваки кажуть, ви не розвивали, тепер ми от можемо до вас прийти. Тоді я сказав друзям, це саме те, що Путін зробив з Україною. Це почалося з тези, їм буде краще з нами. А потім, врешті-решт, сталося вторгнення. Для нас це страшно, тому що загрози стали такими реальними. Всі були розлючені через заяви Трампа. Є дуже невелика частина людей у Західній Канаді та в Альберті, які почали говорити про відділення від Канади. Ці люди, по суті, протрампівські, тому що вони хочуть бути 51-м штатом, але всі інші хочуть бути канадцями та мати хороші стосунки з Америкою. Коли я вчився в інституті, у нас була військова кафедра, і тоді нам викладач сказав, хтось запитав, там говорили про потенційну війну. І хтось запитав, чи може бути війна з Росією? І він сказав, запам'ятайте, з Росією війни ніколи не буде. Я розумію, що канадці і США така сама позиція була, але зараз це трошки почало хитатися. Да? Тобто люди почали думати, а що буде, якщо США на нас нападе, так? Так. Я не сподіваюся, що відбудеться. Я думаю, що більше канадців думають, що Америка цього не зробить. Але, на жаль, є ця загроза і є ця можливість, на жаль, і ми мусимо на це бути готові. В всякому разі, ми знаємо, що це не є в інтересах канадців, але особливо не в інтересах Америки починати війну з Канадою. Тобто ми маємо дуже близькі економічні відносини, близькі відносини між нашими збройними силами, політичні відносини. Так що це в інтересах всіх американців і канадців, щоб не було війни. І тому я вірю, що це не відбудеться. Але я думаю, що канадці зрозуміли, що ми не можемо більш полягати на американців, щоб нас захищати так, як в минулих роках. В минулих роках Канада, я думаю, вважала частину, тому що американці нам сам казали, що якщо б була загроза Канаді, то американці нам поможуть. А зараз ми розуміємо, що це, можливо, не відбудеться. І канадці відчувають загрозу не тільки від того, що ти говорив, але від того, що Дональд Трамп говорить, що ми повинні бути першим штатом. А ми відчуваємо загрозу від Росії також. Росія – це наш сусід в Арктиці. Коли в 22-му році почалась повномасштабна війна в Україні, ми дуже часто дивились на натівських інструкторів, на те, як там стандарти НАТО, що зараз ми дуже часто чуємо від наших військових в якихось приватних розмовах, що армія НАТО, вона не готова до такої війни, яку зараз пропонує Росія, тої інтенсивності, і ми витримуємо ту інтенсивність. Насправді дуже все прогресує, кожні 2 місяці щось оновлюється і так далі. Мені цікаво про стан Збройних сил Канади, так? Ви розумієте, в якому стані зараз армія, яка приблизно зараз чисельність? Розумієте, 100 тисяч, да? Тому що я чув, що не зовсім люди хочуть іти в армію, так? А особливо, коли почули десь, що може бути війна, то взагалі люди, це навпаки мінус, люди ще й звільняються з контрактів, так? Ну, я про цього не чув. Я не чув, що люди звільняються з контрактів. Але, очевидно, ніхто не хоче боротися в війні. Але я думаю, українці показали, що коли треба, вони готові. І я думаю, що канадці також показали через цей останній час, коли була загроза нашій країні, що вони готові обстоювати нашу країну. І я вірю, що якби була потреба, то вони, канадці, би зареєструвалися. Але я думаю, ми підбудовуємо нашу армію не тому, що ми сподіваємося, що буде війна, але щоб, як кажуть по-англійськи, deterrent, щоб зменшити ризик війни. Знаєте, я думаю, одна річ, котра війна в Україні нам показала, це, що найкращий спосіб запобігти війну – це силою, це показати, що ми сильні. Якби Україна була б частиною НАТО, то ця війна Росії б не було б повномасштабного вторгнення, на мою думку. Якби Україна ще мала свою ядерну зброю, ще з 90-х років, котра вона віддала, то я не вірю, що Росія би цього зробила. Я думаю, що ми мусимо навчитися від того, світ мусить навчитися від того. Канадці, я думаю, Канада мусить інвестувати, тому що ми є частиною НАТО, ми договорилися, що ми будемо допомагати європейцям, американцям захищатися, якщо треба, ми мусимо дотриматися до того. В останніх роках були труднощі з рекрутинг. Це не стосувалося того, що буде війна чи не буде війна. Це стосувалося того, що, я думаю, різних причин треба більше нам платити нашим тими людям, які працюють в наших Збройних силах. Треба інвестувати в тому еквіпмент, тої зброї, що їм треба. І були інші такі фактори, котрі були
ну скажімо, проблеми для нас щодо цього. Але я в ці інвестиції, котрі прем'єр-міністр Карні оголосив, власне, що він оголосив, що ми будемо підвищувати платню наших солдатів і інвестувати в тих речах. Так що я вважаю, і ми вже впродовж кілька років працюємо над тим, щоб було легше, щоб людям записатися, щоб бути частиною Збройних сил Канади. То я вірю, що ми це поправимо, ці труднощі. Ви депутат українського етнічного походження, але ви все одно канадський депутат. Да? І я думаю, що для вас, умовно кажучи, якщо ви завтра скажете, а давайте ми нашу армію пошлемо в Україні, хай навіть миротворчі місії, хай навіть на захід України, на західну частину, все одно люди це не дуже добре приймуть, правильно? Я думаю, що, слухай, прем'єр-міністр Карні вже говорив це вже місяць чи два тому. Він сказав, що Канада готова, ну, залежить від деталів, але готова підтримувати миротворчу місію в Україні, якщо буде потрібно. Так що, і я думаю, не було негативного відгуку на це. Так що я вірю, що, я думаю, що це відзеркалює те, що канадці підтримують Україну, що вони відчувають ту близькість, про яку ми раніше говорили. Але також, я думаю, що це відзеркалює те, що багато канадців розуміють, що українці борються не тільки за себе, за свою країну, а що це в наших інтересах, щоб Україна була успішна, щоб вона виграла цю війну в кінці кінців. У нас відносно мала армія, і ми віддали все те, що українці просили, що яке в нас було. Канада, але дуже багато допомагає. Канада – провідна країна в підтримці України. Ми понад 20 мільярдів канадських доларів дали на підтримку України. Частина цього – це є зброя, але велика частина – це фінансова допомога, гуманітарна і інші такі категорії. Канада, власне, найбільш з пропорцією з населенням, найбільш фінансової допомоги дала Україні, як більш будь-яка країна в світі. Так що ми не маємо всю ту зброю, яку Україна потребує, але ми замість того ми даємо великі гранти і фінансову допомогу. Вам, як депутату, як вам переконувати своїх виборців, що ми маємо допомогти Україні? Що це треба продовжувати робити? Там я бачив сьогодні на вулиці людей, які Палестина і Ізраїль цю війну теж підіймають тут питання. Як от саме Україну вам просувати? Ну, я завжди кажу канадцям, що ми повинні підтримувати Україну, доки вона не виграє, доки не буде остаточна перемога. І я вважаю, що світ повинен був скорше і більше дати. І я далі так вважаю, щоб Україна могла виграти війну. Я це вважаю, я канадцям кажу, що це це не тільки правильна річ, бо українці демократична країна, вони заслуговують нашу підтримку, так. Але це тому, що в наших інтересах. Тому що якщо Росія виграє, якщо Росія буде успішна, то вона не зупиниться на Україні. І тоді це канадці будуть боротися. Чи в Європі, чи в Арктиці, чи десь інше проти Росії, чи інших ворогів. Так що, слухай, або ми зараз вкладемо те, що треба, щоб Україну виграли, або ми будемо платити набагато більше коштів в майбутньому, не тільки фінансово, але з життям наших молодих чоловіків і жінок. А ще Канада супер толерантна і супер ліберальна. Ми зараз на вулиці Чардж-стріт. Ніколи, як правило, в цій країні не виникає проблем саме з цим, з тим, хто ти, який в тебе вибір. Навіть мені розповіли, що коли ти приходиш в лікарню і заповнюєш певну анкету, то в тебе не просто вибір, ти чоловік чи жінка, там 7 варіантів. Не визначився, перейшов, трансгендер і ще там кілька є варіантів. І, до речі, зараз якраз місяць ЛГБТ-спільноти в Торонто. І це приносить дуже серйозний бюджет для цього міста. Незабаром тут буде парад. І місто частенько це розглядає просто як таку величезну подію, яка приносить багато коштів. До речі, нещодавно вдалося піймати маніяка, який багато років ловив ось тут геїв і витягував їх, і про це не будемо краще. Так, хтось хоче толерантний бургер? Якщо так, то вам сюди. А от тут поруч і найтолерантніший банк світу. Помічаю, що тут достатньо багато чоловіків. Hello. Він мені усміхнувся.
Головний вид спорту в Канаді – це, безумовно, хокей. В нього грав кожен чоловік. Потрапити на хокей – це приблизно $600-700, і квитків в касах немає. Потрібно брати в перекупів. Але нам пощастило трошки з іншим, тому що сьогодні, в ті дні, коли якраз я перебуваю тут, є бейсбол. Це для мене максимально щось унікальне, те, що я завжди бачив в американських фільмах і куди точно хочеться потрапити, хоч правил я і не знаю. Сьогодні грає місцева команда Blue Jays проти Філадельфії. Квитки коштують там $30-50, і ми зараз вриваємося на арену. Перед цим радять завжди з'їсти хот-дог. Треба сказати, що бейсбол точно не найдинамічніша гра в світі. Багато жінок на трибунах приходять і просто собі трують, спілкуються, немовби вийшли на лавку десь у дворі. Що на бейсболі не розчаровує, так це хот-доги, подивіться. Це пташечка з Канади, головна канадська пташечка. Ну що, бейсбол як вид спорту максимально повільний, якби не було всієї цієї атмосфери, стадіону, екранів, двіжу, музики. Це важко було висидіти, 2,5 години, хотілося вже піти додому, але в кінці швидко гра закінчилася. Однак один раз на цьому точно потрібно побувати. Вже наступного року Канада разом з США та Мексикою будуть приймати чемпіонат світу з футболу. В Торонто, наприклад, місті, яке буде приймати чемпіонат, досі немає ніяких натяків, що це відбудеться через рік. Ми на стадіоні, який називається BMO Field. Це домашня арена Торонто, який грає в МЛС, і цей стадіон вміщає близько 30 тисяч глядачів. Наступного року це вже буде 45, тому що ведуться ремонтні роботи, тут з'явиться ще одна трибуна, і більше людей зможе відвідати цей серйозний турнір. Збірна України завітала до Канади на Canadian Shield для того, щоб теж по-своєму підготуватися до чемпіонату світу. Ми дуже хочемо тут наступного року бачити нашу команду. Зараз в Канаді близько 1 мільйону людей займаються футболом. Це точно не перший вид спорту. Але давайте пам'ятати, що саме Канада дала світу культову комп'ютерну гру FIFA. Слава Україні! Героям слава! Прямо біля нашої лави запасних, ось такі спеціальні місця. Коштують вони $650 на 2 матчі. При продажі людям сказали, що вони зможуть брати автографи. Як це працює? Люди отут їдять, а отут вже виходять футболісти. Одразу. Диви! Вони ж на стадіон йдуть через цей же хід, як і футболісти. Це чуєте, Україна, ну таке враження, що ми десь футболі. Канадців такої підтримки немає. Що таке особливості американського футболу? Це коли ти отак от прям сидиш тут! Зігу! Чи не загубились тут? Ні, нормально. Вас не побили? Як це за океаном? Можна просто сидіти і поїсти трошки?
Канада перемагає 4-2. Надзвичайно інформативний матч, багато запитань. Але головне – це дружба між країнами. В цій ситуації допомога Канади для нас. Наші люди тут, щоб себе впевнено почували. Ну і щоб в футбольному плані ми через рік були на чемпіонаті світу. Це важливіше за сьогоднішню гру. Ще один захід для Андрія Шевченка – це благодійний сніданок. Кожен цей стіл приблизно за прихід сюди заплатив в районі $10 тисяч і $200 тисяч має піти на проєкт Ампуті Футбол, Ліга дужих. Зараз виступ Андрія Миколайовича. Ви, коли були футболістом, ви часто уникали публічних зустрічей, таких великих інтерв'ю, мінімум давали. Зараз у вас інша роль, і видно, що ви дуже прогресуєте. Ви працюєте над цим якось, тому що сьогодні ви добре тримали зал, так? Ви там реагували на те, що вони кажете. Вам подобається ця роль, чи вона для вас поки що важкенька? Ні, я розумію, що в процесі моєї роботи і за останні 3,5 роки підтримки України постійної, дуже багато зустрічей, ти постійно прогресуєш в цьому, набиваєш, як сказати, руку. І я теж працюю над текстами, працюю над меседжами, бо вони постійно міняються. І зрозуміло, що приїжджаючи в Канаду, тут дуже класна атмосфера, тут отримуєш задоволення, коли виступаєш, коли в тебе є цей фідбек від публіки, коли ти можеш з ними спілкуватися, тому мені дуже подобалося, я навіть не втомився. Дуже класний івент пройшов, я хочу подякувати всій нашій українській діаспорі в Канаді за підтримку, за організацію і за зібрані кошти для фондації УАФ. Атмосфера, не знаю, ви багато їздите по Україні, по світу, але розумію, що Канада – це особлива якась історія, так? Я згоден, це особлива історія, бо сюди, коли це я перший раз в Канаді, я приїхав і зразу відчувається людність. І тому дуже було приємно сьогодні виступати перед нашою діаспорою, не тільки, дуже було багато канадських бізнесменів, які дуже проукраїнська. Взагалі Канада – це найбільш, мабуть, підтримка зі всього світу іде від Канади, бо ми знаємо, що тут велика діаспора дуже, тому був дуже задоволений і воно дуже правильно пройшло. Приїзд сюди збірної України, я розумію, це не лише спортивна історія, да? Але ще така соціальна, ви дуже багато івентів тут запланували зробити. Ну, хотілося б як більше зробити об'єм наших зустрічей тут. Ми відкрили музей, це дуже велика подія. І вчора це пройшло дуже гарно, дуже багато було діток. І це якраз і ми можемо передавати нашу ідентичність українську, щоб люди знали про те, що в Україні футбол розвивається, і про минуле дуже яскраве. І наші клуби, як виступали, і наша національна команда. Виглядає так, що ви у гарній формі. Так Ребров мені сказав вийти завтра на поле. 10 хвилин. Я маю бути в гарній формі. За моєю спиною величезне приміщення, написано УНО – Українське національне об'єднання Канади. Ця споруда була придбана українцями, а саме представниками організації українських націоналістів в 20 столітті, а саме крилом мельниківців. Нагадаю, що українські націоналісти ворогували між собою, були певні конфлікти між мельниківцями і бандерівцями. І у мельниківців був свій банк, і вони інвестували сюди для того, щоб розвивати українську справу. Все це тягнеться роками. І що цікаво, що у бандерівців у них так само був свій банк, і вони так само придбали інше приміщення. Більшість людей вже і не пам'ятають, за що був конфлікт, тому що ясно, що покоління змінилося, але навіть зараз бандерівцям тут не сильно раді. Але коли потрібно зробити якийсь проєкт для незалежної України, всі ці організації об'єднуються і працюють на спільну справу.
Зенон Потічний, Канадсько-Українська торгова палата. Гарно вас тут побачити. Може, два слова про Канадсько-Українську торгову палату. Вона вже існує більше 30 років. І це організація, яка має членів різні компанії, які є членами тої палати. І ми маємо членів і в Україні, і в Канаді. І в нас офіс тут, в Торонті, і в нас офіс також є в Києві. Наша головна роля – збільшити торгівельні відносини, збільшити торгівлю між обома країнами, а також допомагати інвестиціям з Канади в Україну. Україна цікава для канадських інвесторів? Так. Агро для них дуже цікавий, тому що вони знають цей бізнес. Тут же земля є в Канаді. Тут є закони поставлені вже на рейки, у нас все тільки будується. Ризиків війни немає. Чому канадським фірмам потрібно інвестувати в Україну? В чому інтерес? Відбудова України, то, що ми чуємо, буде десь в границях 550 мільярдів, а навіть такі цифри 750 мільярдів доларів. Хто це буде? Це проєкт відбудови держави. Канадські компанії працюють по цілому світі в відбудові таких різних проєктів. І вони зацікавлені в тому, вони це вміють робити, вони працюють по світі, вони готові йти також в Україну і допомагати відбудувати. Вітаю. Так, всі ці люди не просто так тут ввечері зібралися, це не якийсь там збір під'їзду, це сьогодні збираються українці в Торонто, правильно? Для того, щоб різні спілки. Конгрес українців Канади. Так. Є надбудова організація, 74 українських організацій тут в Торонті. Ми сходимося разом організувати такі свята, так як День Незалежності, так як День воїна, так як Марш вишиванки. І це є наша команда. Слава Україні! Героям слава! Буквально кілька хвилин їзди на машині з того приміщення, яке ми вам показували, і ми одразу бачимо ще один об'єкт – Український культурний центр, який працює від часів після Другої світової війни. Тут нам газетку дали «Гомін України», відплата неминуча. Позавчора тільки знищення відбулося російської стратегічної авіації. Тут в газеті вже про це пишеться, і мені здається, що так швидко медіа, саме преса в Україні у нас не працює, от саме друкована преса. І це якраз те приміщення, яке засновано бандерівцями. В цій частині Канади є аж 4 українські католицькі школи. Одна з них у мене за спиною – Йосифа Кардинала Сліпого. Чим цікаво, що ці 4 школи фінансує держава. Тобто це не діаспора скидається, а в свій час, ще в 60-х, вдалося ось пропрацювати цей момент, щоб держава оплачувала. Сюди приходять як українські діти, так і інші діти. І що цікаво, що 3 рази на тиждень день починається з гімну Канади. Після цього молитва англійською, і 2 рази на тиждень день починається з українського гімну, ну і потім молитва українською. Нас навіть пустили в клас. Це от такий український клас. Всі предмети тут викладаються англійською мовою, але є от українська мова 4 рази на тиждень по 30 хвилин. Для всіх дітей, українці ви, не українці, вивчаєте українську. Навіть в свій час тут вчилися росіяни, і таке буває. Дуже великий акцент в цій школі віддається саме на мистецтво, творчість, креатив. Майже всі стіни обвішані якимись малюнками дітей. Ось ці, зокрема, прям малючки 4-5 років малюють такі класні штуки. Канадські діти, ну, принаймні діти, які живуть в Канаді, починають ходити в школу, увага, в 4 роки. Це називається таке невеличке передшкілля, але ну як передшкілля? Вони так само, як і всі інші діти, ходять на 8:30 і до 3:00, займаються уроками. Ну а що їм байдикувати чи забирати час у батьків? Непоганий варіант, правда? Все ж таки у малючків є маленька знижка, тому що з 4 років вони ще не сідають за парти, вони збираються ось тут, бачите, килим, все розмальовано як футбольне, бейсбольне поле. Тобто у кожного є своє місце, вони сідають, слухають вчительку і вчаться.
ми активно долучилися до повністю інтегрувалися в канадське життя, але ніколи не асимілювалися. Тобто ми все трималися українцями. Я народжений в Канаді, мої діти народжені в Канаді, і ми плекаємо своє українство. Ми дуже горді бути українцями, але ми дуже впливові в канадському суспільстві. І тому ми закликаємо кожного, що приїжджає з України, не асимілюйтеся, а інтегруйтеся так, але не асимілюйтеся, щоб ви могли бути впливові українці, щоб впливати на зовнішню політику вашої країни. І тому, між іншим, українська громада під керівництвом Конгресу українців Канади рахується як одна з найбільш впливових неурядових організацій, які впливає на зовнішню політику Канади. І це є, як ви сказали, такі головні речі, і що ми далі тримаємося. Як я виростав і мої діти виростають, я кажу, від колиски до могили ми тримаємося українцями. Це народжений на Донеччині мільярдер Джеймс Костянтин Темертей, який жертвує мільйони на українські проєкти. Як приклад, інвестиція в Український католицький університет у Львові. В свій час Темертей передав $250 мільйонів для факультету медицини університету Торонто. А це з першою леді та дружиною Юрій Джей Мигаль. Він починав кар'єру помічником бухгалтера в невеличкій фірмі, яка перетворилася на одну з найбільших інвесткомпаній світу. Пожертвував 10 мільйонів університету Торонто, підтримує освітні, інфраструктурні та оборонні проєкти в Україні. Шановна громада, я Христя Фріланд. І не можна не сказати про Христю Фріланд, в минулому віце-прем'єра уряду Трюдо, а нині міністра транспорту та внутрішньої торгівлі. Розкажіть, будь ласка, про наших найбільших лобістів в Канаді, ті люди, які мають найбільший вплив на політику уряду і що до нас дослуховуються. Чи просто все пов'язано з тим, що тут більше 30 мільйонів людей живе, і українців більш ніж 1,5. Тобто це достатньо серйозний голос. І просто місцеві політики розуміють, що якщо вони підтримують Україну, вони можуть отримати голоси наших співвітчизників або людей, які пов'язані з Україною. Є до певної міри це правда. Це є правда, але також враховуються не тільки голоси, але активність політична. Тому, коли ми дивимося, чи українці балотуються на посади в міській раді, в провінційних радах, в всеканадських виборах, так, наші громади активно долучаються і українці долучаються до політичного процесу. Тому це також впливає на ситуацію. Також, що є нас багато, це важливо, але також, що ми організовано ставимося до питання. Наприклад, щойно провелися федеральні вибори тут в Канаді, і українська громада на чолі з Конгресом українців Канади, ми видали опитування зорганізовано. Були там 5 ключових питань, які ми надавали до кожного кандидата. І ми озброювали кожного українця, щоб мав перед собою ці питання. І ми перше задавали до політичних партій, щоб вони відповідали, як вони готові допомогти Україні у військовому напрямку, економічному, в політичному, в санкції. Дуже важливо, щоб бути активним в політичних процесах. І я, як голова Світового конгресу українців, коли працюю з громадами всюди у світі, я їх закликаю, щоб вони долучилися до політичного процесу, щоб вони, коли йдуть вибори, щоб вони долучилися до виборчого процесу. Я можу долучитися до політичного процесу і стати членом партії. І як я є член партії, я тоді можу голосувати за кандидатів. Я можу тоді допомогти кандидатам вибиратися. І тому, коли ми це робимо, ми, одне, вчимося в політичні процеси в цих країнах. Друге, що ці кандидати, які стають політиками, знають, що це були українці, які як добровольці допомогли їм стати тими депутатами. І тому вони будуть швидше підслуховуватися. Мільйони українців з 22-го року виїхали за межі України, вимушено тікаючи від війни, якісь інші ситуації, обставини. Президент Зеленський частенько закликав людей потрошку повертатися додому. Як ви вважаєте, як цей процес має відбуватися? Я переконаний, що багато повернуться. Я переконаний також, що багато, що не народилися в Україні, поїдуть в Україну, щоб допомогти у відбудові. І це є наш головний заклик. Мій заклик постійно такий, що ми зробили велику помилку в 91-му році, як світове українство, як діаспора, що ми опустили руки. Ми вже
підняли келих шампанського, випили за незалежність України в 91-му році і сказали, добре, тепер ми можемо відпочивати, хай українці в Україні будують Україну. Це була шалена помилка. Ми цього не можемо дозволити. Це був час для нас в 91-му році, як світове українство, щоб масово поїхати в Україну, щоб допомогти відбудувати українську державу. Ми останні понад 30 років будуємо українську державу. Тому дуже важливо, щоб українці, чи ті, що щойно виїхали за останні 3 роки, чи виїхали за останні 30 років, чи ті, що народилися за кордоном, щоб ми всі готувалися до цієї відбудови. Це є наш обов'язок українці. Я думаю, це буде також і величезні можливості. Ми бачимо, що кожен фахівець буде мати нагоду, щоб свою професійну майбутність здійснити в Україні. Бо Україна буде найбільш інноваційною країною, я вважаю, в Європі, як не у світі. І тому ми разом, Світовий конгрес українців, я особисто разом з президентом Зеленським працюємо, щоб створити умови для цього повернення і для повернення усіх, також і таких, як і я. І тому ми сподіваємося, що в наступних тижнях, що Верховна Рада прийме закон про множинне громадянство, що дозволить мені отримати українське громадянство без цього, щоб відректатися від канадського громадянства. І так ми об'єднаємо цей український світ. Бо реальність є, що багато українців, які виїхали, мають іноземне громадянство. І ми хочемо їх долучити як повноправні громадяни України. Я швидше можу отримати польське громадянство, як українське громадянство, але я українець. Тому ми закликаємо, я сподіваємося, що буде цей закон. І це буде перший у багатьох етапах, де ми спрощуємо можливості, щоб закордонні українці чи світові українці могли повернутися до цієї відбудови. Ми долучилися до політичного процесу в Україні. Ми хочемо, щоб цей міжнародний і західний досвід війшов в політичні процеси в Україні. Не тільки як депутати чи обрані в міській раді чи в Верховній Раді, але також, щоб вони були державні службовці. Щоб ця знання в державній службі допомогли, щоб відбудувати цю державу. Щоб могли бути судді, які не зможуть бути закуплені, прокурори, які не можуть бути скорумповані, щоб вони верталися в Україну, щоб відбудувати цілу систему, не тільки інфраструктуру, але цілу систему управління. Привіт, мене звати Крістіан Борис, і я засновник бренду Saint Javelin. Канадський журналіст українського походження створив бренд Saint Javelin, який став одним із символів українського спротиву. Цей образ є інструментом збору коштів для нашої армії. Крістіан з командою передали більше $2 мільйонів силам оборони. Його мерч купують по всьому світу, а виробляють в Україні. Розкажи, будь ласка, трошки про історію Канади. Як так сталося, що частина країни англомовна, а частина франкомовна? Я знаю, що ці частини вони достатньо сильно відрізняються. Історична франкомовна частина знаходиться у Квебеку. Туди в свій час висадились французи. Решта Канади англомовна. Тож у нас досі в провінції Онтаріо, де ми зараз знаходимося, все має бути англійською та французькою мовами. А у Квебеку вони докладають дуже великих зусиль, щоб зберегти французьку. Там всі вивіски на вулицях на ній. Я чув про те, що навіть був такий епізод в нещодавній історії Канади, що ось цей частотин Квебек і його частина хотіла відділитися. Тобто були сепаратистські певні рухи. Це був 95-й рік. Мені було 7 чи 8. І ми поїхали у відпустку. І проїздили через Квебек. Ця частина Канади хотіла своєї незалежності і проводили референдум. В результаті вони проголосували за те, щоб залишитися частиною Канади. Але це була дуже маленька перевага. Десь 1%. На кшталт 51/49. Там і досі великий відсоток людей, які все ще хотіли бути незалежними. І зараз, навіть через те, що відбувається в Америці з Трампом, є відсоток людей в Альберті на заході Канади, які також хочуть відокремитися, щоб стати власною республікою. Канада – країна максимально мультикультурна, тобто тут різні нації живуть. Як вам вдається ось не мати величезну кількість конфліктів, які зараз виникають в Європі через те, що багато людей там з інших континентів приїхало? Зараз ситуація трохи змінюється, тому що люди більше зляться на те, що відбувається. Я думаю, що багато соціальних мереж впливатимуть на це, створюючи напругу між людьми. Канада зараз дуже сильно змінюється. Все стало значно дорожче, ніж було раніше. Тож багато людей звинувачують у цій проблемі масову імміграцію.
Тому що, наприклад, вартість придбання будинку зросла на 300% за останні 10 років. І якраз за цей час була величезна імміграція. Саме тому Джастін Трюдо більше не прем'єр-міністр, тому що він, по суті, був відповідальним за ці зміни. Ми прийняли багато біженців. Люди приїжджають, щоб втекти від насильства, конфліктів, проблем вдома. І вони приїжджають і намагаються мирно жити, будувати сім'ю, бізнес. Я багато читав про корінне населення канадців, які жили тут ще до того, як сюди приїхали англійці і французи. Але я, от скільки тут, жодного індіанця, правильно говорити, не зустрів. Де їх можна побачити? Чому корінне населення майже не видно? Є проблема з тим, як поводилися з корінними народами раніше. Їхню землю забрали, весь їхній спосіб життя змінився. Від мисливців-збирачів до чогось іншого. Вони жили далеко від міст, в резерваціях. У них був свій спосіб життя, а потім все змінилося. Уряд намагався зробити їх схожими на звичайних білих канадців. Є історія жахливого ставлення в школах-інтернатах. І це створило такий цикл бідності, алкоголізму, наркоманії. Так, а вже ж, є історія успіху дітей, яким вдається вирватися з цих лещат. І зараз є програми, які допомагають новому поколінню корінних народів інтегруватися в життя таких самих міст, як Торонто, щоб не жити в резерваціях. Політики намагалися покращити ситуацію, але досі є люди, які навіть не мають доступу до питної води. І вони канадці, вони корінні канадці, та вони живуть в резерваціях і не мають чистої питної води. Ви, напевне, чули, що Канада – це така чудова країна, так? Всі бачать її як цю дивовижну, природну, багату країну. Але є й така темна сторона. А в чому взагалі проблема? Чому, наприклад, молоде покоління цих нейтів канадців не може жити за тими ж правилами в містах, як і інші люди? В чому проблема? Це дуже хороше питання. Якби ви могли відповісти на нього, ви були прем'єр-міністром Канади. В чому полягав геноцид проти корінних народів? В тих раніших часах, коли Канада була під британською владою, і так подібно в Америці, канадський уряд чи британський уряд, вони дописали такі treaties чи договіри, і вони корінних народів посадили в певних містах, резервації, обмежених містах. Вони не хотіли, щоб вони продовж цілої прерії полювали чи жили так, як колись. І в цій системі також в Канаді і в інших країнах забирали дітей їхніх, забирали, кажемо, residential school. Це була система, де вони дітей брали, казали їм, що ви вже не є корінні, ваша мова є погана, ваша релігія є погана, ви мусите стати білими, бритійськими. Зараз Канада з тим має такі великі соціальні питання. Ми вчимося про це. Це не було щось, що було дуже знане нам, як канадцям, але історія цього є, що тепер ми розуміємо, що це було так, як можна сказати, так як українські діти в Росії, де їм кажуть, ви не українці, ваша мова погана, ви є нацисти, щось таке. Це є брати дитину і пробувати її змінити і ніби сказати їй, що її коріння неправильні. І це є, на жаль, трагедія в цілому світі. Люди люблять, уряди люблять вживати дітей, щоб свою політику перетворити якось людей і внутрішньо, і на більшому сенсі. Я чув, навіть був кейс, коли дітей, яких забирали в школу, потім, якщо діти там не сильно слухались, їх могли вбивати. Да? Тобто вже доведені випадки, що прям дітей вбивали, ховали їх, так? Так. Це є питання тепер в цих школах, де вони були, чи є гроби. Вони не тримали добрі списки, хто помер, хто був хворий, до кого, хто зайшов назад додому. Це є такі великі історичні питання, скільки дітей корінних загибло, де вони поховані, чи ми знаємо їхні ім'я, чи ні. Це є такі великі питання, і ми, як канадці, пробуємо це зрозуміти, навчитися про це, і тоді, я думаю, тепер разом з корінними народами будувати майбутнє як канадці. І ми бачимо від них, від корінних народів, спеціально на Заході, велику підтримку України, українців.
Доброго дня. Щодня в будь-яку погоду в Отаві біля посольства Росії збираються люди з 12:30 до 13:30 обідній час. І так само з 17:30 до 18:30. Сьогодні під 20 людей, але, як правило, збирається більше. Яка погода не була, вони на місці говорять, що ці акції будуть проходити до того моменту, поки війна в Україні не завершиться. Дякую за вашу допомогу. Тут дуже приємно було побачити, уявіть собі, посольство Росії і наші друзі повісили тут банери з нашого фільму. Я була дуже натхненна, піднесена і поділилась цим відео з іншими в Твіттері. Це наша артистка. Вона приходить і малює завжди. Я їй допомагаю. Я хочу вам просто дуже сильно подякувати за те, що ви робите. Щодня люди збираються 2 рази на день. Нас мотивує російська агресія проти України. Це очевидне чорно-біле протистояння зла і добра. І ми маємо нагоду та свободу це робити. Тут дуже багато українців живе в Канаді, так? Але я бачу, що більшість людей, які зараз на мітингу, це канадці. Дехто з нас канадці, але ми маємо українську спадщину. Ви також маєте українське коріння? Ні, але до нас приходять протестувальники, які мають українське коріння. А в мене колись був хлопець-українець, тож не знаю, чи це рахується. Я кажу, що я українсько-суміжна. Розумієте, я близька до українців, і вони є частиною нашої канадської культури, частиною тканини Канади. Тож ми не вважаємо українців іншими від канадців. Вони просто канадці, розумієте? Як росіяни реагують на вашу таку активність? Вони, звичайно, цього не люблять. Ми їх дуже дратуємо. Їм дуже не подобається, що ми можемо бути на цій стороні вулиці, прямо перед посольством. Вони вважають, що ми як комарі. Але здебільшого росіяни нічого нам не говорять, у них дуже серйозні кам'яні обличчя. Зачем убиваете детей? Зачем каждый день убиваете детей? Убийцы! Русские убийцы! Рашисты, фашисты! Подлые труси, мародьори! Росіянин давав мені гроші. Сволочі, грязь Москви. Дуже круті люди, вони точно будуть дивитися це відео, тому респектніть, будь ласка, їм в коментарях, вони будуть читати. З цього боку столиця, Отава, парламент і інші будівлі, а от з того уже провінція Квебек, це французька частина Канади, там, де діють взагалі інші закони, інші правила, інші дорожні знаки. Навіть от номера на машині там ставлять лише ззаду, не спереду. Людина може з того боку переїхати по мосту на цю частину англійську Канаду, так звану, порушити правила дорожнього руху і не заплатити за це, тому що місцеві ось ці сканери, які сканують, фотографують, вони фотографують спереду, а там номерів немає. Що цікаво, що якщо завжди заявляється, що в Канаді 2 державні мови, це англійська і французька, то в Квебеку останнє оновлення, тепер державна мова лише французька. Дуже цікава система керування тут, тому що ця країна була створена під протекторатом Великої Британії, і досі королівська родина має тут свою роль. І коли Трамп почав зазіхати на Канаду, то Велика Британія виступила, так? Історичний контекст є, що Канада, як і Сполучені Штати, була колонією Великобританії. І коли була революція в Сполучених Штатах, і Канада не провела подібну революцію. І між іншим тоді Канада навіть і воювала проти Сполучених Штатів у 19 столітті, 18-19 столітті. І ми бачили, що
Канада, ну це було війська Великобританії, могли себе захистити проти американців в цей час і могли втримати свою територію. Але цей протекторат – це частина, як кажуть, the Commonwealth, де входять і також і Австралія, Канада, Нова Зеландія. І це як країни, скажімо, країни, як Данія, вони поважають своє королівство. І я думаю, що королівство в Канаді все було позитивно сприйнято. Зрозумінні, що це є наша історія, це є частина нашої давньої історії. Ми прийняли не тільки, що король є офіційно голова нашої держави Канади, це є символічно, але все ж таки кожен закон Канади мусить бути підписаний королем або представником короля, генеральним губернатором в Канаді. Очевидно, ми працюємо як незалежна суверенна держава, без впливу Великобританії, то це є більш символічно, як Канада є частиною, як кажуть, великої британської родини. Так. Між іншим, один із представників короля, який є офіційно, тобто генеральний губернатор в Канаді, є голова держави офіційно. Тому коли приїжджає офіційна делегація, скажімо, коли приїжджав, наприклад, президент Ющенко в Україну, він перший відвідував генерального губернатора, бо це як голова держави, як це офіційний візит. І генеральний губернатор був один раз Роман Гнатишин, українського походження, українець, його призначили. Тобто Канада вже мала і голова держави був українець. Реально українець, так? Реально українець. Роман Гнатишин розмовляв слабо, але розмовляв українською, був гордий свого українства. І навіть як підеш до резиденції генерального губернатора в Отаві, там є портрет кожного генерального губернатора. І в портреті Романа Гнатишина є його офіційний символ. І в символ також і входять тризуб, і входять синьо-жовті кольори. Тому він був дуже гордий свого українства. Коли став прем'єр-міністром Канади Стівен Харпер, я якраз тоді був президентом Конгресу українців Канади, я йому почав говорити про ситуацію в Україні. Якраз тоді це були часи Януковича, які були дуже складні. І він до мене сказав: Павле, ти мусиш зрозуміти, я виростав в Торонті, мої друзі були українці. Я знав, що ви воювали за незалежність. Я знав, що Україна була поневолена. Ваша громада мене вчила, що це є Україна і що це є українці. Я пишався вашою кухнею, я пишався вашою культурою, вашим співом, вашим танцем. Я знаю, хто ви як люди, тому я буду все за вами стояти. І це є один із багатьох прикладів, які я можу надати, що ми, як українці всюди у світі, маємо пишати своєю культурою, вчити інших, бо не знати, колись ця людина може бути дуже впливова у вашій державі. Біля пам'ятника Лесі Українці в центрі Торонто ми зустрічаємося з канадцем, який воює за нас з 22-го року, і зараз незабаром він знову повернеться до України. Я Джеймс Челс, позивний Чак Норріс. Так, це трохи дивно звучить. Я служив в канадській армії і залишив її, коли почалась повномасштабна війна в Україні. Перші півроку я був у вашій країні без контракту, в 59-й бригаді, 10-й батальйон. І те, що я відчуваю, коли згадую, це важко пояснити. Зараз це війна дронів. Україна змінила військову науку. Це те, з чим ви поки ніде більше не зіштовхнетесь. Спочатку я був поблизу Миколаєва, в розвідці, приблизно 30 місій. Після цього я поїхав до Покровська разом з Моджахедом. Також був в Авдіївці, Бахмуті. В цій м'ясорубці ми втратили багато чудових людей. Це неможливо забути. Лише кілька людей з нашої команди лишились живими. З часом ми розуміли, що треба розтягнути відстань між нами і ворогом. Спочатку це було 100 метрів, з часом це вже були кілометри. У мене були проблеми з канадськими військовими через мою участь в цій війні, але я пишаюсь, що був там з вами. Українське військо точно серед лідерів світу, коли справа доходить до адаптації до такого типу війни, коли ти дроном за $400 знищуєш танк, який коштує мільйони.
Поясни, яка твоя головна мотивація? Я розумію, що в тебе вже був військовий досвід, ти воював в Афганістані, в армії НАТО, але все одно Україна дуже далека. Наша армія не підтримувала ідею, щоб її військові поїхали в Україну. А я обійшов ці обмеження, взяв квиток і поїхав, не повідомивши. Це не така війна, як в Афганістані. Це нова історія. Ніхто до неї не був готовий. Важко було втрачати друзів, вивозити жінок і дітей з передової. Я робив це не заради грошей чи слави. Справжні канадці допомагають. Люди питають мене, чому ти не борешся за свою власну країну? А коли ми востаннє боролися за свою власну країну? В 19 столітті? Ми, канадці, такі люди, що готові віддати останню сорочку ближньому. Ситуація в Канаді з армією дуже нагадує мені ситуацію в Україні до того, як почалась у нас війна. Тобто ми ніколи не думали, більшість з нас, про те, що армія буде потрібна. Чи не боїшся ти, що у вас теж будуть великі проблеми? Це правда. У мене багато друзів ще служать. Ми не змінювали спосіб навчання солдатів тут, щоб бути готовими до типу війни, яка триває в Україні. Мені страшно. Я люблю канадських солдатів, я люблю Канаду. Але, на жаль, у таких місцях, як Латвія, Румунія, де ми навчаємо інших, і українців зокрема, ми навчаємо їх на різних операційних системах. Проблема в тому, що багато країн НАТО не переживали такого типу війни. Тому моя найкраща порада цим людям, які з різних країн навчають українців, їм потрібно бути на передовій, щоб побачити це на власні очі. Як ти відреагував, коли почув, що Дональд Трамп сказав, що Канада не розвивала свою армію, Канаду, можливо, там взагалі кордону немає, давайте не витрачати гроші, давайте приєднаємо Канаду до США. Дональд Трамп не розуміє, і багато хто в Штатах теж не знає той факт, що коли ми разом воювали в Афганістані, то основну роботу робили канадці. Наш спецназ був першим на операціях. Так, у нас немає такої великої армії, у нас не так багато техніки. Ми завжди покладалися на Штати. Але це не означає, що у нас немає своїх карт у рукаві. А коли справа доходить до Трампа, чесно кажучи, ми якось, як і решта НАТО, вже не потребуємо його. Якщо Україна готова допомогти нам тепер, зважаючи на те, що ми допомогли вам, то це важливо. Трамп хоче відштовхнути НАТО. Тоді ми всі об'єднаємося і будемо єдиними. Коли Трамп припинив постачання зброї в Україну, я був там, на передовій. Лише 12 снарядів на день. Такі обмеження відкинули нас далеко, поки він не порозумнішав. Він не розуміє, що це коштує життів. Він хоче рятувати життя, принаймні декларує це. Але поки він більше втратив, ніж врятував. З Моджахедом ми були в Авдіївці. Ми мали працювати з іноземним легіоном. Зайняли позицію і пішов контакт. Згодом опинились в оточенні. Думали, що всі помремо. Коли я знімав це відео, то думав, що точно це все. Без води та їжі ми були 2 тижні. І постійний контакт з ворогом. Плюс дрони. В тому селі залишались люди. Одна жінка дала нам молока, шматок свинини. І ми вижили, поки наша машина БМП не прийшла і не врятувала нас. Не всіх. З 9 хлопців 7 загинуло. Ми чекали, щоб врятувати тіла. Канадське військо дало нам шкарпетки, зимовий одяг, а нам потрібні були і зараз необхідні гроші, щоб розвинути виробництво. Більше дронів, обладнання. Але наш канадський уряд ухвалив рішення віддати речі канадських солдат, бо вони були непотрібні. Вони не хотіли давати нам ракети. Нам довелось боротись за це, доводити, щоб передати ракети зі складів до України. Якраз завершувався термін їх придатності. Уряд хотів їх утилізувати, а потім виникла ідея передати Україні. Але я знаю, що канадська армія має набагато більше всього, що можна передати. Україна багато чому може навчити НАТО. На початку 22-го було зовсім інакше, ніж зараз. Тоді було багато дорогої техніки, кулі, тіла, м'ясорубка. Зараз це шахова партія. Зараз це не такий наступ, як вчить нас НАТО. Тепер це вхід і відхід. Менше жертв. Знову вхід і відхід. В координації з дронами. Потім артилерія. Ваша країна показала, що може грати в цю гру з Росією.
Ще молимось за упокій душ усопших слуг Божих, героїв, героїнь. В свій час ви писали книгу «Операція Відплата» про те, як КГБ і Радянський Союз тоді таврував образ української діаспори як нацистів. І я розумію, що це все продовжується і зараз. Росія, просто ось ці напрацювання, які були. Дуже чутлива тема в Канаді – це дивізія Галичина, тому що дуже багато дивізійників приїхало сюди, їхні діти, їхні онуки живуть тут, вони достатньо сильно успішні, можна так сказати, і Росія продовжує цю тему розхитувати. Статті почали з'являтися у 70-х в американській пресі, потім у Канаді. Згодом уряд прем'єр-міністра Брайана Малруні оголосив про створення комісії з розслідування військових злочинів, яку очолював суддя Жюль Дешен. Наша громада організувалася, щоб відповісти на ці звинувачення про те, що нібито тисячі нацистів ховаються в українських та балтійських спільнотах. І ми створили комісію з громадянських свобод, і я став долученим до неї під керівництвом Джона Грегоровича. Наша позиція була, що будь-який військовий злочинець, незалежно від статі чи політичної ідеології, де і коли він нібито скоїв військовий злочин або злочин проти людяності, повинен бути притягнутий до відповідальності, якщо є докази. Отже, ви не говорите узагальнено. Ви не кажете, що кожен, хто належав до цієї організації, кожен, хто належав до цієї групи, є злочинцем. Підхід інший. У нас є документальні докази або свідки, які кажуть, що цей хлопець на ім'я Роман, який живе тут, зробив це у цей день цим людям. Ось свідки. І ви притягаєте цю людину до суду. І якщо докази є, тоді ви її караєте. Ми сказали, якщо є хтось у Канаді, хто скоїв військовий злочин, притягніть його до відповідальності. Але якщо у вас немає жодних доказів, ви не можете просто так узагальнювати людей. Дешен дійшов до висновку, зокрема щодо дивізії Галичина, що її не можна було звинуватити як групу. Іншими словами, членство в дивізії не робило вас військовим злочинцем. Дивізійників перевіряли перед тим, як їх пустити у Канаду, і не було доказів військових злочинів. Ми відчували, що у цій справі є радянський слід. Професорка Ольга Берельсон із США знайшла документ КДБ від 1985 року, в якому сказано, що радянське КДБ планувало операцію «Відплата» і що вона мала на меті розповсюджувати фейкові новини. Мета – спровокувати напруженість між єврейськими, українськими та балтійськими громадами, тому що у 70-х-80-х роках українці та євреї в Союзі почали працювати разом над питанням прав людини. Активним був правозахисний, дисидентський рух, Гельсінська група. І радянці були дуже стривожені, тому що єврейська громада добре відома, дуже професійна, впливова. Українська громада велика. Балтійські громади менші, але вони також добре зарекомендували себе у Канаді. І якщо ці групи якимось чином працювали разом, це могло б становити загрозу для радянської влади. Щоби це розірвати, вони почали у Сполучених Штатах операцію, а потім перенесли це до Канади. Знайдений документ говорить: ми зробили це спочатку у Сполучених Штатах, і ми змусили уряд США створити управління спеціальних розслідувань та Міністерство юстиції. А потім ми зробили те саме у Канаді, отримали комісію з розслідування військових злочинів. Радянський Союз розпався у 91-му році, але Російська Федерація продовжує існувати. Отже, ми знаємо, що, наприклад, у Оттаві були співробітники російського посольства, які поширювали подібні історії в останні роки. Наприклад, звинувачуючи впливову політикиню українського походження Христю Фріланд, тому що її дід нібито був нацистом. Деякі з цих співробітників посольства фактично були оголошені персонами нон-грата та вислані. Комісія Дешена цитувала Дейна Логріса, верховного комісара Канади та Сполученого Королівства, який сказав, що всі звинувачення щодо дивізії Галичина – це комуністична пропаганда. І коли канадський єврейський конгрес обурювався, ну, зачекайте, ви не можете дозволити Галицькій дивізії, це люди СС. Уряд Канади відповів: так, їх перевірили. Отже, відразу після війни не було доказів злочинів. Через 5 років після закінчення війни уряд не знайшов доказів. У 80-х роках комісія Дешена не знайшла доказів.
і ніхто не надав жодних доказів. От у чому вся суть. Якщо ви хочете сказати мені, що в Канаді є військовий злочинець, доведіть це. Справді, у Канаді жили люди, які присягали на вірність Гітлеру. Понад 500 000 німців приїхали до Канади після Другої світової війни як іммігранти. Багато з них були призовного віку. Отже, якщо вони служили у Вермахті, у Люфтваффе, вони присягали на вірність Гітлеру. Кожен, хто служив у німецькій армії під час Другої світової, мусив це робити. Отже, люди кажуть, ветерани дивізії присягали на вірність Гітлеру. Ну, вибору не було. Кожен, хто служив у німецькій армії, або в дивізії, або в інших європейських підрозділах Waffen-СС. Я маю на увазі, не забувайте, що була французька дивізія СС, були росіяни-власівці, були представники різних країн. А що тоді сталося у цій ситуації, коли Зеленський приїздив і прийшов ветеран дивізії, після цього величезний скандал був, спікера звільнили? Вони просто не розібралися? От що, як ви вважаєте? Ветерану Ярославу Гунці було 17 років, коли радянці окупували Галичину. Члени його сім'ї були депортовані до Сибіру, де деякі з них померли. Коли радянці відступили, а німці наступали у 41-му році, то червоні знищували людей у в'язницях. І Гунька побачив ці звірства. Тоді він почав ненавидіти росіян. Коли дивізія формувалася, йому було десь 20 років. Він приєднався, щоб боротися із комуністами. Був у зенітному підрозділі. Йому був 21 рік, коли війна закінчилася. Не було доказів того, що він скоїв будь-які військові злочини. Не було доказів того, що він зробив щось не так, окрім служби у Waffen-СС, що само по собі не є обов'язково підставою для звинувачення. Його запросив до парламенту Ентоні Рота, який на той час був спікером Палати громад, тому що Гунька був його виборцем. Пана Роту попросили дати пану Гунці та його сину можливість побачити президента Зеленського. Потім Ярослава Гуньку представили та йому аплодували усі депутати у палаті, а також президент Зеленський та його дружина як людині, яка допомогла Україні. Наступного ж дня ліва преса у Сполучених Штатах розпочала кампанію, і це сталося настільки швидко, що можна запідозрити, але знову ж таки я не можу цього довести, що тут був якийсь іноземний вплив. Мовляв, людина із СС була вшанована у парламенті. Від оплесків за 48 годин, скажімо, це перейшло до того, що кожен у парламенті з усіх партій, консерватори, ліберали, нові демократи, засудив пана Гуньку як ймовірного нациста, військового злочинця тощо. Терміни, які вони використовували, були безглуздими. Жодних доказів будь-яких правопорушень. Ніхто нічого не питав у пана Гуньки. ЗМІ не цікавила будь-яка інша думка. Частково це була політика. Одна партія проти іншої. Вони використовують усе, що можуть проти опонентів. Вважаю це ганебним, бо жоден член парламенту ніколи не аналізував, хто такий пан Гунька і що він зробив. Ніхто з тих, хто висував проти нього будь-які звинувачення, ніколи не говорив: «Ну, у нас є докази, що у вересні 45-го року він був у цьому селі і зробив це». Або 44-го він зробив це. Нічого. Лише емоції. І росіяни цим скористалися. Навіть Путін. Подумайте про Путіна. Сам Путін був КГБшником, офіцером, чий батько був у НКВД, чий дідусь був чекістом, який служив Сталіну. 3 покоління убивць. І він називає Гуньку поганим? Дійсно? Порівняємо те, що зробив Гунька, порівняно з тим, що зробив його батько чи дідусь. Я пішов до парламенту і сказав: ви винні пану Гунці вибачень. Один з видатних діячів Палати громад взагалі назвав українця офіцером СС, хоч він був рядовим. Як ви це вигадали? Хтось сказав, що він був монстром. За що це все? Усі ці лобістські групи та політичні організації, які хочуть розповісти світові, які ми погані. Скажіть мені спочатку, коли Україна коли-небудь нападала на когось іншого? Ну, не кажіть Курськ, це оборонний крок. Я маю на увазі, українці не забирали чужу землю, українці не переслідували меншини. Мультикультурність Канади можна легко передати через кухню. Ми зараз знаходимося на місцевій Бесарабці, такий мікс з Київфудмаркетом, тому що тут можна і замовити їжу, і просто продукти собі купити. І якщо ви запитаєте, а що ж їдять канадці, то, як правило, це будуть кухні інших країн. Італії, Хорватії, Чорногорії, Німеччини, Франції, тому що ті нації, які приїздили сюди, вони якраз формували культуру споживання. Хоча є і виключення.
Чи об'єктивно можна сказати, канадці і ті люди, хто тут живуть, вони точно солодкоїжки. Всюди деякі старти, тут все забито. Добрий день! Виявляється, це от українці тримають от точку теж з солоденьким. А я от відчував, що тут щось є. Тягне мене сюди. Але сьогодні стримаємось. І так багато солодкого. Ми зараз презентуємо вам квебекську кухню, тобто з тої частини, куди приїхали у свій час, висадилися французи. Це такий французький супчик з сирком, з цибулею. Але основна у нас страва називається путін. Картопелька з сирком і з такого соусу спеціально зроблено, говорять, що просто з муки. Соус робиться з муки. Ну і тут дуже люблять з'їсти цього путіна, так говорять на французький манер. Місцеві їдять Путіна і навіть не задумуються, що це президент Росії. Навіть українці вони такі, да, Путіна з'їсти і спокійно. Але я скажу вам так, що нічого особливого. От супчик набагато краще. Але Путіна все одно треба з'їдати. Путін відверто таке в житті гівно. Бабусина картопля краще. Але це якраз подається як канадська кухня. Вона все ж таки існує, ми її знайшли. Зараз ми йдемо в місце, де, говорять, проходив рекрутинг інтернаціонального легіону. Саме тут сюди приходили добровольці в 22-му році записуватись на війну в Україні, а зараз тут просто продають хліб. Це Борис Вжесневський, власник однієї з найкращих пекарень країни, а в минулому 4-разовий депутат парламенту Канади. В момент референдуму за незалежність України їздив по східним регіонам та поширював літературу, агітував за самостійність. Лишився тільки один вибір – перебудова, демократизація, любов і пошана до народу, вступ України і всіх других країн Радянського Союзу у круг вільних країн, або провалля назад у цей страшний сон. Слава Україні! Під час помаранчевої революції уважно стежив за фальсифікаціями під час виборів. Пролобіював приїзд аж 500 канадських спостерігачів, що є нечуваним за кількістю. В середньому країни направляють по 20 спостерігачів. Що цікавить з української кухні, зокрема, як хліби, чи з пекарні, чи з молочарні, тут все знайдете. Старі рецепти, старі традиції українські. Прошу, зайдемо. Тут, наприклад, то вже є традиційний тернопільський хліб. Це такий хліб випікали мої діди в Тернополі в 20-30-х роках. Пекарня називалася Поділля в Тернополі. І Друга світова війна, багато страхіть, але родина опинилася після війни тут, в Канаді, і розпочали нове підприємство. То було їхнє майбутність, їхня будучність. І так назвали – пекарня будучність, Future Bakery. Молочні продукти, і називається MC Dairy. Але то не є MC Dairy, то є масло Союз, то кирилицею, МС. І масло Союз мав феноменальну цікаву історію в 20-30-х роках в Галичині. Кооператива, котра підносила село. Будували школи для дітей, бібліотеки, театри. Бо українські селяни були дуже бідними, а в той спосіб вони об'єдналися і добивалися правильної ціни. Добилися до того, що та сітка молочарень «Масло Союзу» було одна з найбільших в цілій Європі. Нове покоління діаспори, яке приїхало після 22-го року. Багато хто зі східних регіонів України. І говорять, що багато хто російськомовний. Я чув таке, що для місцевої діаспори російська мова – це такий маркер, що якщо ти говориш російською, отже, ти підтримуєш Росію. Чи правильно так говорити? Що така стосунки? Ні, це багато більш скомпліковане питання. Я раніше згадав, що 400 років нищительської політики. Скільки ми про Голодомор згадували,
Але скільки разів пробували знищити нас як народ? Скільки заборон проти української мови? Я згадував, як я був на сході України. Я першу українську, між іншим, в 1992 році, першу українську бібліотеку збудував в Луганську при педагогічному університеті. І що мені було цікаво, коли я подорожував по тих містечках, селах, тому Луганську, в Луганській області, з часом з людьми розмовлялося, і те саме, що тут в Mission BC. Прізвище інакше. А людину починається трошки розпізнавати, і в них щось є в серці українського. І то і те саме. Я коли ті летючки друкував, більшість були російською мовою. І мене пізніше тут теж критикували. Але ми хочемо, щоб люди дістали інформацію. Як ціле життя їм було не дозволено, як гнобилося ту мову, ту культуру. Треба було до них якось ту інформацію донести. Тобто під референдум, література, газета, деякі виробили російською мовою, просто щоб вони це читали. Не деякі, да? більшість. Більшість, да, я зрозумів. Більшість. І то є абсолютно нормальний процес. І так само, як тепер є певне таке відновлення і розуміння вартості тої української мови. Я вважаю, що то люди, котрі критикують так сильно, вони, я то розумію їх, але вони не були, напевно, в Україні стільки часу і, мабуть, мало вивчали ту історію, так само, як ті, котрі по-російськи розмовляють. То є одне і те саме до певної міри. Що зробив з нами Голлівуд? Насправді, от перебуваєш тут, в Торонто, і картиночка, таке враження, що ти це вже все бачив. Ясно, що в американських фільмах, але ти не знаєш цін. Ти не знаєш цін, скільки це все коштує, тому що, наприклад, ось такий будинок, декілька квартир, його ціна приблизно $5 мільйонів. Просто для того, щоб купити тут нерухомість. Квартира в центрі вам обійдеться, там двохкімнатна, приблизно $700 тисяч. Ну і оренда квартири в середньому в Торонто коштує в місяць $2,5 тисячі. Не так і просто тут жити, треба мати гроші. Як в Україні у нас на кожному кроці аптека, а у них от просто всюди магазини з канабісом. В Канаді повний легалайз. Дуже пахне травою, одразу кажу. Що порекомендуєте? Давайте тоді налаштуємо вас на прерол. Індика чи сатива? Хочете розслабитися, чи, думаю, якщо ви збираєтеся кудись, краще взяти сативи? Це дешево і круто. Думаю, ти гарно проведеш час з ним. Ти теж це куриш? О, так, постійно. Тут у нас є, наприклад, гріндери та інше. Тут у нас є, наприклад, випарники та інші аксесуари. Є, наприклад, маленькі бонги там вгорі і купа речей для вейпів. А що це? Це як солодощі? Солодощі з додаванням ТГК. Тобто, замість того, щоб курити їх і отримувати ефект, ти їх їси. В моїй країні не легалізовано. Так. Дехто курить через такі пляшки. Бувай! Бувай! Удачі! Це відео не є пропагандою. Не вживайте, будь ласка, наркотики. Не треба. Но-но-но. В китайському кварталі зустрічаємо дуже цікавий магазин. Mushroom Healing. Це як гриби для одужання. Побував в магазині. Не купив гриби. Сказали мені, що це щось по типу марихуани. В такому форматі. Кілька годин тебе плющить, а потім буде супер. Все натурально. Будь ласка, бери $50 і кайфуєш цілий вечір. Але не все так солодко в Канаді. От ввечері, та й вдень ви можете вийти в Торонто і просто зустріти на вулицях наркоманів. Хтось каже, і у нас наркомани є, це правда, але тут це прям кидається в вічі. Є місця, куди вони приходять або поїсти, або за допомогою. Фентанол.
Називається саме так, препарат, який є медичним, і багато хто на нього підсів. І після того так вперед голову направляють, це дуже виділяється. Побачили, яку прям дозу винесли, так? Прям людині тільки що дозу винесли, я трошки шокований. Але бачиш, з лікарні. Просто ввечері повертався в готель і на вулиці зустрів єнота. Єноти можуть легко залізти у ваш гараж та народити там малюків. І по закону ви не матимете права їх прибрати далеко від цього місця. Канада – країна, де тварини завжди поруч. Зараз ми в приймальні у сенатора. Доброго дня. Добрий день. Добрий день. Як ти сьогодні? Як добре? Як ви? Окей, дякую. Радий вітати в нашому офісі. Мене звуть Святослав Кучер, я сенатор канадський. Я живу в Нова-Скоша і я працюю тут в Отаві. Це річ пов'язана з роботою над поверненням викрадених дітей. Це величезна проблема. Я хочу повернути їх в Україну. Моя сім'я приїхала до Канади після Другої світової війни як біженці. Баба і дідо, мама, вони приїхали тут. Батько приїхав теж, вони тут зустрілися. Моя мати з маленького села, а батько з Тернополя. То я маю сім'я тепер в Україні, в Тернополі, Львові і в Києві. То ми говоримо кожен день. Коли почалося повномасштабне вторгнення, це було велике страждання для мене та родини. Я бував у Києві до того. Мої колеги думали, Україну захоплять за 3-4 дні. А я сперечався. Ви недооцінюєте волю та силу українського народу. Коли тижні перетворювалися на місяці, а місяці на довший період, для мене стало очевидним, що хоч Канада і робить кроки, щоб допомогти, потрібно робити набагато більше. Це не просто напад на Україну, а напад на самі цінності, що лежать в основі демократичних держав. Це випробування для Заходу протистояти тиранії в той час, коли демократії західного зразка занепадають. Я вніс пропозицію до Сенату засудити Росію. Це агресія. А потім, коли я дізнався більше і зрозумів, що ще робити, я взяв на себе низку завдань. У той же час я втратив свою українську мову. Мій баба і дідо померли, то я говорив вдома по-українськи, нічого не говорив. Почав заново вивчати рідну мову, тому що я перестав розмовляти українською. Мова відкрила повторний інтерес до власної культурної спадщини. Я ще не знаю, як готувати вареники. Напевно, ви для нас найкращий приклад з позиції мови, тому що дуже часто люди в Україні кажуть, мені важко вивчити мову, я вже старша людина, і багато хто говорить російською. Так, досі залишається, це нам так удобній, це не із-за этого, і так далі. А ви, приклад, що в 70 років можна вивчити українську. Завжди добре, коли вивчаєш нову мову. Та у мене були глибокі спогади про українську з дитинства. Як я був маленький, то ми говорили по-українськи. Тільки по-українськи. То я не знаю граматика, але я думаю... Як це звучить? Більшість членів моєї родини були вбиті або росіянами, або нацистами. Деяких забрали до таборів у Сибіру, де вони померли. Деякі вижили і повернулися. Отже, це був досвід війни, про який я дізнався, коли був маленькою дитиною. І коли почув про Бучу, коли почув про Ірпінь, коли побачив бомбардування Маріуполя, оперного театру, і це повернуло мені спогади про те, що я чув у дитинстві, про те, як росіяни приходили до маленьких сіл, вони просто вбивали людей. І я подумав, о Боже, стільки років по тому минуле повторюється. Зараз, після того, як Дональд Трамп прийшов до влади в США, дуже багато розмов про якісь там
переговори з Росією, так, про те, що можна зупинити дипломатичним шляхом. Як ви вважаєте, чи можливо це зробити? Який ви бачите розвиток подій далі? Тому що Росія, так все виглядає, не збирається зупинятися. Ні. Не можна довіряти нічому, що говорить Путін. Один мій знайомий, який займає дуже високу посаду, каже, що ви завжди можете зрозуміти, коли Путін бреше. Це відбувається тоді, коли рухаються його губи. Отже, Путін не хоче миру. Він хоче захопити Україну і використати це як плацдарм для нападу на інші країни. Розмови про мир в Україні мають ряд фальшивих задач. Це трюк, який дозволяє Росії переозброїтися, привести більше солдатів на фронт, посилити свій військовий арсенал. Багато націй на Заході все ще не можуть зрозуміти, що таке Путін. Це дозволяє західним країнам казати: «О, він збирається говорити про мир, можливо, нам слід послабити санкції, можливо, нам слід давати менше боєприпасів Україні, ми ж хочемо миру». Вони не розуміють. Якщо ви подивитеся на початок Другої світової війни, те саме сталося з Польщею. І Чемберлен, тодішній прем'єр-міністр Великої Британії, був повністю спантеличений Гітлером, який робив точно те, що робить зараз Путін. Ситуацію робить гіршою, ніж раніше Трамп, який, очевидно, є активом Кремля. Немає сумнівів, він є активом Кремля. І він робить все, що може, щоб змусити Україну прийняти те, що пропонує Путін. Він взяв тисячі ракет земля-повітря, які Україна використовувала б для збиття безпілотників, які надійшли від Байдена і були оплачені для України. Він відправив ці ракети американським силам на Близький Схід. Є питання про те, чи це законно, чи ні. Чи це ще одна дія Трампа, щоб Путін досяг успіху. Трамп хоче мінералів в Україні. Тому він намагався укласти закулісну угоду щодо мінералів в Україні. Коли Зеленський не погодився з цим, він лаяв його і нападав на нього в Білому домі. Публічно. Трамп і Путін змовилися проти України. Росія вдає, що хоче миру. Сполучені Штати тепер вдають, що хочуть миру. Україна бореться за своє життя, але також Україна бореться за демократію, за демократичні цінності, які в Сполучених Штатах тепер внутрішньо руйнуються Трампом. Частина за частиною. Отже, після закінчення Холодної війни західні країни подумали: «О, ми все закінчили». Ні. Росія пішла в підпілля і почала цю всю дуже поступову та зростаючу дезінформаційну кампанію. Ідея полягала в тому, що оскільки ми не змогли перемогти на полі бою, ми повинні змусити демократії вибухнути зсередини. І тепер бачимо результат цього. Чим довше триває український конфлікт, тим більше Росія може підірвати західні демократії. Вони зробили це в Сполучених Штатах. Вони намагаються зробити це в Європі. Поки що не успішно в Канаді. Отже, це причини, які, я думаю, лежать в основі цього фальшивого миру. І чим довше тривають ці фальшиві мирні дискусії, тим більше Росія матиме шанс перемогти. Як це працює ось російська пропаганда в Канаді? Яким чином вони тут просуваються і намагаються поламати демократичний устрій чи зашкодити Україні? Є багато різних способів, якими російська пропаганда працює в Канаді. Я досліджував російську дезінформацію в Канаді та її вплив на громадянське суспільство і демократичні інститути. Але я вперше помітив дезінформацію, яка почала з'являтися близько 2014 року в моїй професійній роботі. Я лікар. І я помічав багато антивакцинальної пропаганди, яка надходила з російських джерел. Люди, які дуже мало розуміють про здоров'я, із якоїсь причини почали поширювати, що вакцини шкідливі. Факт, що віспа викорінена, кір раніше був, а тепер ні. Багато антизахідної медицини почало з'являтися. Я називаю це рухом «матусине здоров'я», де крайні ліві та крайні праві об'єднали зусилля навколо знецінення науки, щоб підняти антивакцини, антинауку та фейкові аргументи. Я бачив російську пропаганду від ботів, від Russia Today тут, у Канаді. А потім у нас нещодавно був чудовий приклад цього, коли фільм «Росіяни на війні» був показаний у Торонто у Вінсдорі. Не прославляючи російську армію, а кажучи: «О, це бідні хлопці, вони насправді не знають, що роблять, вони не вбивають жодних українців, вони просто хочуть додому». Дуже тонкі, дуже маніпулятивні види пропаганди. І на їхню ганьбу кілька наших канадських кінокритиків та культурних критиків кажуть: «О, подивіться, це просто дискусія про війну».
Ні. Вони із зав'язаними очима. Канадці не розуміють, наскільки згубною та глибокою є російська пропаганда. Як вона працює, як вона відкриває маленькі тріщини в суспільстві та продовжує тиснути. Отже, ми добре залучені до дезінформаційної війни. І саме дезінформація викликає розколи в нашому власному суспільстві. І Росія є майстром дезінформаційної війни. Ви сказали про фільм, я розумію, це фільм про росіян, які пішли воювати, але не хотіли цього, правильно? Тобто у вас тут транслювали його і була велика дискусія. Так, прекрасний приклад м'якої пропаганди. Люди звикли до жорсткої пропаганди. І ця пропаганда дійсно використовує дезінформацію багатьох тем, щоб посіяти сумніви у західних суспільствах, посіяти розгубленість у західних суспільствах та поставити під сумнів демократичні цінності. Отже, наприклад, ви бачите це в Сполучених Штатах через цей антивакцинальний рух та пана Трампа. Атаки під час ковід на центри з контролю захворювань, на найкраще агентство охорони здоров'я у світі, атаки на вакцини, які врятували мільйони життів. Вся неправда повторювалася знову і знову. Тож багато людей тепер, ми не будемо робити ці вакцини. Вони не знають, про що говорять. Зараз Трамп призначив пана Кеннеді-молодшого на посаду міністра охорони здоров'я. І тепер вони систематично розбирають весь апарат громадської охорони здоров'я в США. Трамп, в принципі, вже поламав стосунки між Канадою і США, тобто ці мита, заяви про те, що треба Канаду приєднати. Чи не здається вам, що він взагалі таким чином може поламати цю країну, так, ті принципи, які там є, ті закони, які там є, тому що він сам приймає президентські закони, які йдуть всупереч з демократичними принципами, да? І Путін таким чином хоче поламати всю демократію, якщо він справді з ним співпрацює. Так, я не бачу, щоб Путін і Трамп відрізнялися в цих підходах. Путін створює власні закони для Думи, щоб там погодили те, що він хоче. І Трамп робить те саме. Тепер, нарешті, деякі американці починають прокидатися. Трамп використовує ці виконавчі укази, багато з яких є незаконними. Він робить речі, на які має повноваження лише Конгрес. Але він має такий вплив на республіканців у Конгресі, що вони робитимуть те, що він їм скаже. Я – лікар. У Конгресі є лікарі, які є республіканцями, які проголосували за призначення Кеннеді, і вони знають, що він – брехун та шахрай. Вони знають, що він хоче знищити здоров'я американців. І вони так бояться Трампа, що все одно проголосували за Кеннеді. У кожного є своя ціна, але їхня ціна настільки низька, тому що Трамп загрожує їм, що якщо вони не підтримують його, він подбає про те, щоб вони не виграли наступні вибори. Це відступ від цінностей, на яких побудовані наші країни. Ви також бачите цей неймовірний напад на науку, напад на освіту. Отже, Трамп бореться з Гарвардом. Гарвард має сміливість протистояти Трампу. Трамп поступово виснажує, вбиває все американське лідерство в науці. Частина за частиною. Отже, пан президент США грає за сценарієм пана Путіна, а той грає за сценарієм Сталіна. Кожен диктатор в історії людства завжди атакує країну зсередини. Вони викликають розколи в своїй країні, вони створюють фальшиві загрози, як це робив Трамп. Наприклад, так звана фентанілова криза. Саме тому він зібрався робити всі ці тарифи. Немає фентанілової кризи, яка вимагає введення всіх цих тарифів, що дає йому законні повноваження з акту про надзвичайні ситуації. Тому він створює всі ці кризи. Він руйнує освітні установи, він руйнує науку, і він ставить своїх людей, щоб продовжувати це знищувати. Наприклад, Гекзет, який зараз є міністром оборони. Одна з перших речей, яку він робив, це закрив підрозділи в американській армії, які зупиняли російську пропаганду і зупиняли кібератаки на американських військових. Як ви вважаєте, має себе Канада поводити зараз, після того, як Трамп оголосив, що хотів би приєднати Канаду, запропонував вам створити спільне ППО, так, ось цей залізний купол, і сказав, якщо ви не заплатите 60 не звійдете 51-м штатом, то заплатіть 60 мільярдів, так? Як має зараз Канада реагувати на всі ці його випади? Перший візит нашого прем'єр-міністра був не до пана Трампа, а до Європи. І Канада тепер зобов'язалася переозброїти Європу, бути частиною коаліції з переозброєння, і Канада прагне розвивати тісніші економічні зв'язки з Європою. Ми пізно усвідомили, що ми були надто залежні від Сполучених Штатів як нашого великого ринку. Отже, тарифи Трампа тепер змушують канадські підприємства боротися. Це буде боляче деякий час, але ми знайдемо нові ринки для наших товарів. Ми знайдемо нові місця, і Сполучені Штати вже починають відчувати біль, тому що багато наших товарів – це те, що вони імпортують. Їхня вартість росте. Канадські установи отримують вигоду від американців, які тікають з Америки, провідних вчених, які тікають зі Сполучених Штатів, провідних лікарів, які тікають з Сполучених Штатів. Вони їдуть до Європи, вони приїжджають до Канади, тому що їм тут
тут подобається безпека, їм тут подобається демократія, їм подобається відданість знанням та освіті, яка існує в Канаді. Отже, канадці переорієнтовуються. Сьогодні було зроблено величезне оголошення про те, що ми різко збільшимо наші військові витрати. Ми вкладемо багато нових ресурсів у відбудову нашої армії, відбудову наших оборонних споруд, відбудову нашої співпраці з іншими країнами та зменшення нашої залежності від Сполучених Штатів. У нас є найбільший клептократ в історії Сполучених Штатів, тому я занепокоєний, що Сполучені Штати перетворюються на автократичну клептократію. І Україна є призом. Україна стоїть на шляху Путіна, так само на шляху Трампа, і саме Україна стоїть. А решта світу повинна зробити вибір. Вони або підтримують Україну, не просто словом, а фінансуючи Україну, вкладаючи гроші в данську модель, щоб ви могли побудувати власну збройну промисловість. Україна знає, що гарантії безпеки не варті паперу, на якому вони написані. Дякую вам за те, що ви взялися за цього геноцидного диктатора Путіна. Дякую вам за мужність та відвагу. Дякую вам за ваші інновації та ініціативу. І дякую вам за те, що ви показали решті з нас, хто знаходиться на Заході, що ми повинні робити, коли ми стикаємося з противником, який більший в рази. Ви навчили нас, і ви зробили це своєю кров'ю. Ви навчили нас смертю ваших дітей. Не здавайтеся. І коли це закінчиться, коли Україна переможе, Україна матиме найсильнішу армію у світі, і Україна матиме свободу. І Україна зможе принести українську весну в Європу, українську весну в Канаду і українську весну в країни, які цінують свободу та верховенство права скрізь. Дуже дякую за все. І слава Україні! Люблю вас, шановні. Я втратив багато братів і відчуваю себе більше українцем зараз, ніж на початку. Продовжуйте робити саме те, що ви робите. Ви все робите правильно. Ви зробили діаспору гордішою, ніж ми могли собі уявити. То, що ви робите тепер для України, підтримує нас всіх по цілому світі. Слава героям! Знайте, що Канада з вами, що ми будемо вас підтримувати як незадовго, як скільки не треба. Я вважаю, що ми повинні вас підтримувати, доки ви не переможете. Але щоб ви не рішили, Канада з вами. І будемо, Канада провідна країна щодо підтримки України. І була, понад $20 мільярдів вже дала і буде далі давати, доки ви не осягнете ту ціль, яку ви хочете, ту перемогу, яку ви хочете. І тим, що борються, ті, що борються в Збройних силах, знайте, що ми вас дуже поважаємо. Канадці вашу хоробрість, вашу відданість дуже поважають. І знайте, що ми з вами будемо робити все можливе, щоб ви були успішними. Дякую дуже і слава Україні! Героям слава! Канада неймовірна, але ще більше мене вразили наші люди, які зуміли піднятися на найвищі позиції в цій країні. Можливо, ви знаєте якісь інші держави, де українці так само високо літають? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте його вподобати та підписатись на канал. Мені час повертатися додому. Я дуже скучив за Україною. Коти чи собаки? На собаки. Яка зарплата депутата парламенту Канади? Приблизно 16,5 тисяч. Ну, це непогано, до речі, порівняння з Україною. Чи поїхали б ви в Україну працювати, як свій час Уляна Супрун поїхала? Так, якби була нагода, якби я міг мати позитивний вклад, то так. Слухайте, я вже в Україні був впродовж свого життя приблизно 15 разів. І в Криму, і в Донеччині, і в Києві, і на Заході. То мені дуже подобається Україна. І, власне, що як від часу повномасштабного вторгнення, я вже 2 рази був в Україні, останній раз в вересні 24-му році. То якщо я можу позитивно якось мати якийсь склад, то звичайно, я би про це подумав. А ви знаєте, наша бюрократична система, вона багатьох лякає. Думаю, вам Уляна Супрун, це не канадська. То може з Уляною треба мати розмову, поки я не договорюся. Найвідоміший українець Канади? В нас був такий Governor General Рей Гнатишин. Це значить, цей заступник короля тут в Канаді. Він назначений нашим прем'єр-міністром. В 80-х роках він один з найбільш, скажімо так,
таких значних. Але дуже багато є також хокеїстів українського походження, також дуже знані. Що сталося з воєном Грецьким? Люди в Україні в шоці просто після його заяв, що його дідусь росіянин. Знаєте, я думаю, що є багато людей, котрі сподівалися, що Вейн Грецький останнім часом більш висловлював підтримку також для Канади, дивлячись на загрозу від Дональда Трампа, дивлячись, що він канадський хокеїст. Нічого, будемо працювати, щоб його переконати. Треба, щоб нас підтримувати і Україну підтримувати. Найголовніша постать в історії України? Я би сказав Шевченко, Тарас Шевченко, тому що я вважаю, що він мав величезний вклад в підтримці української культури і історії, і коли Україна була поневоленою. І я думаю, що це було дуже важливо, щоб українці прожили ці сотки років без держави, щоб вони були готові боротися так, як вони борються сьогодні. Що вас найбільше вразило в Україні? Останнім разом, коли я відвідував Україну, це в вересні, найбільше вразило відважність українців, українських людей. Ваша улюблена книжка? Англійська книжка про Нельсона Манделу написана, біографія. Ага, читав, дуже класно. Який фільм глянути, який передасть ось цей канадський вайб, знаєте, кажете, щоб зрозуміти Канаду? Якщо хочеш подивитися на щось, щоб знати Канаду, то я би сказав, для нас хокей – це центральний, скажімо, найбільш популярний спорт. Це дивитися хокей. Бо через хокей, не тільки через гру саму, але через явище, святкування, подій, крім того, добре зрозумієш канадців. Ваш тато шотландець? Мама українка? Так. Чому ви настільки заглиблені в тему України, але Шотландію не настільки просуваєте? Чи тато ображається, можливо? Дуже цікаво. Перше всього, тато напівшотландець, напіванглієць. Дід, може, прадід навіть був народжений в Канаді. Так що вони вже давно живуть в Канаді. Але я думаю, українське походження також вони обидві важливі мені. Але важливе українське, тому що я був вроджений в 77-му році, коли Україна була під Совєтським Союзом. І громада тут в Канаді не знала, що Україна стане незалежною. І відчувала обов'язок захищати українську мову і культуру, не знаючи, коли буде знову українська нація. Так що, я думаю, було відчуття, що це є не тільки важливо, щоб я знав свою родину і свої коріння, але також ми допомагали захищати українську культуру на майбутнє. Так, провокаційне питання. Зеленський чи Порошенко? Тому що ви зустрічалися і з тим, я бачив. Я не можу вибирати одного чи другого. Я з одним зустрічався і з другим, обох поважаю. Але я би сказав, що лідери України, ці двоє, але також інші, з котрими я відвідував, коли вони в Канаді, в Америці, в Європі, дуже часто показують, що вони... Я знаю, що є політика внутрішня, але що вони разом співпрацюють, і це дуже важливо, щоб тримати підтримку західного світу в Україні зараз в тому моменті. Останнє. Перше, що ви зробите після перемоги України у війні? Відвідую Україну. Окей. Дякую вам дуже, дякую вам за підтримку. Дякую тобі.